по призначенню Лунченка губернатором нашої області. І зразу у нас пішла робота про те, що ми також хотіли впливати якимось чином на кадрову політику, яка стосувалася безпосередньо Виноградівщини. І ось ми практично, наша громадська організація «Майдан» збиралася декілька разів, то були доволі такі напружені розмови, бесіди, і в кінці кінців було прийнято рішення спільне, щоб ми підтримали Віталія Володимировича на посаду голови райдержадміністрації Виноградівської, коли призначений був губернатором Закарпатської області Василь Іванович Губаль. Значить, він практично прийняв рішення щодо звільнення всіх голів районних адміністрацій. Ну, я думаю, що таке, що в деякій мірі то є логічний такий крок. І, власне, тут нічого якось надзвичайного немає. Формувалися вже такі дві позиції, які стосуються підтримки Віталія Володимировича, протилежні. Мені то практично дуже прикро про це говорити, бо це все побратими, з якими ми ходили, відстоювали, працювали тоді, коли було складно і тяжко. А зараз практично є такі дві позиції. Ми мали бесіду безпосередньо з Василем Івановичем, він казав, що Губалем, тим, що він практично буде радитися з громадськістю, коли буде стосуватися питання кадрового стосовно Виноградівщини. Я надіюся дуже на те, що так буде. Ми збирали підписи для того, щоб з нами порадилися обласні очільники наші, щоб врахували думку нашу. Я далекий від того, що ми маємо нав'язувати думку, або що казати так чи так. Бо ще раз поясню, що це є президентська квота, і практично то люди працюють по вертикалі, і в них має бути взаєморозуміння.